Професор Оксфордського університету Пол Келлі заявив, що підйом на роботу до 9 ранку є найпоширенішою формою катування в сучасному суспільстві. В ході дослідження Келлі і його колег з Інституту сну і добових біоритмів з'ясувалося, що цей розклад не відповідає біологічним циклам. У результаті знижується вироблення гормонів, активність мозку і енергійність в цілому. Тож наше суспільство масово страждає від недосипання, доводить Келлі. За словами вчених, положення в економіці за останні два століття сильно змінилося, і початок робочого дня варто перенести на 10-ту годину, а зміни звичного робочого розкладу позитивно вплинуть на економіку. BBC розібралася в причинах успіху українців на Паралімпіаді 2016. Українська збірна провалила виступ на Олімпійських іграх у Ріо, проте впевнено закріпилася в трійці лідерів медального заліку Паралімпіади. Британська мовна корпорація знайшла причини успішного виступу українських спортсменів на Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Так, BBC вважає, що це закономірно, враховуючи успіхи українських паралімпійців на минулих іграх. Україна посіла 6-те місце в Афінах у 2004 році і 4-те місце в Пекіні 2008 і Лондоні 2012. Тепер збірна увійшла у трійку світових лідерів. Запорука успіху – державна підтримка. Українська система фізичної культури і спорту для осіб з обмеженими можливостями вважається однією з кращих у світі. Україна займає 3-те місце в загальнокомандному заліку, маючи в своєму активі 27 золотих медалей. Дві групи вчених з Китаю і Канади заявили про успішну телепортацію частинок на 6 і 7 кілометрів, використовуючи звичайні міські канали оптоволоконного зв'язку. Про це говориться в статтях, опублікованих в журналі Nature Photonics, а це відео зібрало 293 тисячі переглядів. Телепортація надзвичайно цікава фізикам і інженерам з тієї причини, що її можна використовувати для передачі даних у квантових комп'ютерах і для шифрування даних. Сучасним науковцям вдалося здійснити подібну телепортацію не в лабораторії, а використовуючи звичайний оптоволоконний кабель за допомогою незвичайної методики транспортування. Так, фізики з Хефей планують використовувати своє ноу-хау для створення квантових комп'ютерів, а їх конкуренти з Калгарі для розробки нових систем квантового шифрування. Поки ні та, ні інша технологія не придатні для практичного використання, але фізики сподіваються, в найближчі роки будуть створені більш надійні випромінювачі і приймачі фотонів. Вони дозволять обмінюватися частинками на більш прийнятних швидкостях. І коли ці проблеми будуть вирішені, на Землі може з'явитися перший квантовий інтернет.